Но есть очень много людей, которые не ходят в кино, никогда не придут, потому что с ними не умеют работать. Я имею в виду, те люди, которые будут с авторским кино, нам троечка нам всем пока. Когда говорят «фильм из Украины», то предполагается сразу, что это будет очень глубоко страдальный фильм о очень неблагополучних людях. Ми українці, ми якісь садомазохісти. Нам подобається, коли нас б'ють, коли ми жаліємося один одному. Там 5 лет назад, если говоришь украинское кино, это было, это словосочетание вызывало рвотный рефлекс, совершенно заслуженно. Есть индустрия, но очень дефицитная. Когда дебютант получает 1,5-2 миллиона долларов на свой дебют, и он медленно идет ко дну. Это грустно. Історія нового українського кіно почалася менше 10 років тому, коли Україна почала розвивати національний продукт. Продюсери перестали створювати контент для всього пострадянського простору і переорієнтувалися на локальний ринок. А держава взяла курс на підтримку українського кіно і почала активно інвестувати туди гроші. Але 10 років замало, аби створити міцну індустрію, яка б стабільно видавала якісне кіно. Скажімо, як 10 років відбувається якась увага до кінематографу, і останній постмайданний період надзвичайно. Ми називаємо час реставрації кінематографу, тому що сказати, що його не було, це неправда, але те, що він був дуже дефіцитним, це так. І вже став якийсь такий ореол нової хвилі якогось ренесансу українського кіно. Воно дуже слабе. Дуже слабе. Зрозуміло чому. Воно тільки народжується. Ми зараз проходимо етап кількості. Ми зараз не проходимо етап якості, а кількості. І цей стрибок, як на мене, квантовий, він якраз відбувся приблизно років 6 тому, 5, коли держава підтримала таким величезним внеском матеріальним, де $1 мільярд для розвитку українського кіно позаминулого або позапозаминулого року. Уявіть собі, кожного тижня відбувалась прем'єра в кінотеатрі українського кіно. Кожного тижня, навіть не місяця. Тобто українське кіно вже теж починає собі випорювати таку лінію, отримувати впізнаване обличчя. З більш старшого це Мирослав Слобошпицький, Валік Васінович, Володя Тихий. З молодого такого, середнього, там це я, Марина Степанська, Наріман Алієв, Лукіч, Роман Бондарчук, Дмитро Сухолиткий-Собчук, Філіп Ситніченко, і там іще Іра Цілик. Тобто, в принципі, достатньо серйозна така тусовка. В Україні, на жаль, взагалі ця звичка ходити в кіно і ходити на багато культурних, насправді, подій, вона була дещо втрачена. Досить такий вагомий період, проміжок часу. Це я маю на увазі 90-ті роки, коли майже, по-перше, не було кінотеатрів, по-друге, взагалі такої звички не було. Киноиндустрия не зарабатывает денег, это очень важно. Но киноиндустрия стоит гораздо меньше, чем стоит потом, например, вложение в вооружение. Да? То есть вот то, что мы сейчас имеем на Востоке, это тупо прямое следствие того, что мы там 29 лет забивали хер на культуру. Абсолютно прямое. Потому что если бы мы создали национальную самоидентификацию, а не использовали бы, не жили бы на российском культурном продукте, треть страны бы не сказала: ой, мы тут не можем розбиратися, ми русські, ми не русські, ми взагалі які. Необхідність ідентифікації себе в першу чергу пов'язана з ідентифікацією того, що виробляється, власне, в Україні. Тому що російський продукт, який тут був до 2013 року, він значною мірою нівелював і розмивав, власне, те, що вироблялося в Україні. Нам потрібно напрацювати наративи. Наші українські наративи, власне, які історії для нас є природніми і які очікування у людей ми можемо не тільки потрапити, але їх якось модерувати, ці очікування. Лише деякі поодинокі приклади успішних проєктів, які є якісними, такі як «Мої думки тихі», чи «Кадишева сім'я», чи там «Кіборги», вони з одного боку якісні, з іншого боку говорять про нові наративи для українського суспільства. Але таких випадків замало. Проблема в тім, що у нас був 20 років перерва в індустрії. За цей час не змогло зареалізуватися декілька поколінь режисерів, котрі тоді було 30 років. Вони за цих 20 років постарішали і вже не повернулися в професію. І з'явилася така діра. Тобто цей шлях, він мусить бути
він мусить бути сталим і не мусить в ньому виникати пауз. Якщо виникають пауз, багато чого втрачається. Вони приблуди і в зону ходять лише тому, що у них там суцільна капость і біда. Велика кількість сучасних українських фільмів майже нічого не збирає в прокаті, адже кінематографістам фактично доводиться заново вчитись робити кіно. Втім, ще 40 років тому у Києві проходили тематичні фестивалі, а українські кіностудії активно видавали прем'єри. И пока киевляне изучают афиши, стоят в очередях за билетами, надеясь посмотреть лучшие конкурсные и внеконкурсные фильмы, «Броненосец Потемкин», «Здравствуй, это я», «Ленин в Польше», «Последний месяц осени», «Совесть», «Гадюка», «Никто не хотел умирать», «Звезда Улугбека», «Тени забытых предков», «Первый учитель», «Война и мир». Одним словом, пока светятся фестивальные экраны, с древним и прекрасным Киевом знакомятся режиссеры, сценаристы, операторы, актеры. Очень радостно, что на фестивале будет много новых картин, которые делает молодежь. Ви знаєте, багато речей пов'язані, як це не дивно буде, з минулим. У нас є режисери. Я скажу, що, в принципі, починаючи з Довженка, Дзиги Вєртова, у нас багато є традицій. Я не кажу вже Параджанова і інші. Вони були першопрохідцями в багатьох речах. Недаремно там та сама «Земля» входить до, здається, 100 найкращих картин світу за всі часи. Стосовно останнього часу у нас є багато радянських режисерів, і Балаян, і Кіра Муратова, які теж були свого часу проривними постатями в цій сфері. Я скажу так, в Україні було дуже круте кіно. Це те кіно, яке я пам'ятаю з дитинства. Це «Тіні забутих предків» Параджанова, так, і оператор Іллєнко. Це «Білий птах з чорною ознакою», так. Це той же Миколайчук, зірка, так, українського кіно. «Тіні незабутих предків» були неймовірно круто зняті. Це прекрасний оператор. Це, тобто, на той час там були такі візуальні рішення, що просто капець. Велика кількість кінострічок, які випускали українські кіностудії в радянський період, були цікавими, авангардними і далеко не радянськими. Тому багато з них в результаті були заборонені для показу. «Совість», «Білі хмари», «Криниця для спраглих», «Пропала грамота». «Довгі проводи» Кіри Муратової та багато інших українських фільмів так і не вийшли на екрани. Абсолютним рекордсменом радянського періоду став режисер Юрій Іллєнко. 7 фільмів, над якими він працював, були заборонені радянською владою. А після арешту Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» також більше ніде не показували. Все під партію, все. Спочатку ще були експерименти, навіть Лесь Курбас знімав кіно, і Довженко, і були хороші картини, потім все це підгнали, як і все мистецтво, будь-яке авангардне, під соцреалізм. Все мало бути відведено до певної протокольної норми. Ці картини або геть знищені, або десь там дуже в такому штучному, фрагментарному існують багажі у нас. Ты кто такой? Князь, граф, дворянин, помещик, купец? Я мужик, селянин. Так. А я рабочий. А не царский генерал, как говорит ваш Барбос Петлюра. Разом із розпадом Радянського Союзу 5 українських кіностудій перестали працювати. Історія українського кіно закінчилася. Фільми в Україні просто не знімали. Дуже жаль, тому що ми маємо, ще й на сьогодні маємо, не тільки оці стіни і там обладнання якесь, і техніку, хоча і не таку, як в світі. Але ми маємо, ще й досі маємо, дуже хороші кадри. Творчі кадри, які ми вирощували на протязі багатьох десятиліть. Вони є носії кінематографа, і якщо буде знищені ці кадри, то тоді кінематограф
перестане існувати, бо стіни – це не кінематограф. Студія Довженко – це не кінематограф. Все-таки кінематограф – це кінематографіст. Протягом перших 20 років незалежності в Україні практично не існувало власного кінематографу. Так, у 1992 році було знято 45 фільмів, а у 2000 році ця цифра впала до 1 фільму на рік. Кінопрокат в Україні практично зник, а на українських кіностудіях знімали тільки телефільми і серіали. Багато з них знімали для всього пострадянського ринку. В Україні нічого не було, то значить, не було кіношної індустрії, бо в Україні було кіностудія Довженко, яке не мало жодної підтримки ні від Москви, ні від Києва, і воно просто пропадало. Кінотеатри не мали жодного репертуару, а не було репертуару, то значить не було глядачів. Ми почали переорієнтовуватися в нульових на російський ринок, і Україна стала таким сир'євим придатком для виготовлення продукту для загального простору. Ну, тобто був країна СНГ. Від цього український продукт, що стосується його мовного або якогось іншого культурного контенту, він був дефіцитним або відсутній. Тільки на українському прокаті окупить продакшн фильма было практически нереально в то время. Тогда продакшн еще стоил дороже намного. С 2014 года начали появляться уже такие чисто украинские фильмы, которые ориентированы на Украину, на украинском языке. Продюсеры понимали, что рынок России закрыт, и они начали делать уже действительно такие фильмы, которые ориентированы исключительно на Украину. Підхід змінювався поступово. Давайте розділимо там на дві половини: технічну частину і творчу частину. В момент, коли українське кіно тільки починалось, це десь там, візьмемо навіть 2005 рік і 2010 рік, то скачок уже був великий. Ми зняли фільм «Штольню» ми зняли на французьку камеру «Еклер», старенько, їй було 15 років. На кіноплівку «Кодак». Другий свій фільм я вже знімав на Арі СР. Тобто це вже були крутіші камери і так далі. І це все було завдяки одній компанії в Україні, компанії «Патріот». Звісно, є інші компанії, але ця компанія, вона, мені здається, стала платформою, вона стала справжнім патріотом. Тому що завдяки тому, що вони там під свій страх і ризик привозили стільки крутого обладнання в Україну, рівень зростав. І ми мали можливість практикувати це обладнання на рекламних роликах і далі це все переносити в кіно, що було дуже круто на сьогоднішній день в Україні. Ми маємо один в один те саме обладнання, що мають фільмейкери в Голлівуді. Українські фільми почали збирати каси в прокаті вперше у 2014 році, коли вийшла стрічка «Поводир». А у 2018-му вперше за всю історію українські фільми увійшли у топ-20 найкасовіших фільмів українського кінопрокату. Найбільше грошей у прокаті зібрали «Секс і нічого особистого», «Свінгери», «Дзідзьо перший раз», «Скажене весілля» та «Я, ти, він, вона». Втім, незважаючи на касові збори, культурна цінність цих фільмів була під великим питанням, що в свій час і викликало хвилю критики з боку частини українських кінематографістів. Наши 4 фильма с 2018 года превысили планку сборов, каждый из них в отдельности, в $1 миллион, что для территории Украины нереально круто. «Выкрадена принцесса» мультфильм, «Захар Беркут» и, как это ни странно, 2 скаженных веселья. Да, можно по-разному относиться к этим продуктам, но результат налицо. Да? У эстетов они могут вызывать изжогу, у конкурентов черную или светлую зависть, но факт налицо. Да, есть бокс-офис, есть кинотеатры, которые говорят, когда продолжение. Есть впервые проданный формат в Прибалтику, снятый по нашему формату локальный фильм, который собрал в Прибалтике около $1 миллиона в прокате. Старая добрая история «Встретимся у кассы». Сонечко сяє, амур бонсуа.
до шлюбу готовий козак Франсуа. Ні, всім хочеться відпочити, порозважатись, кинути напругу, посміятись нарешті. Ну, це комедія. По-перше, наша аудиторія за останні 20 років плюс вихована телебаченням, що вони, це можна прослідкувати, що люди розважаються перед телевізором, вони звикли до цього контенту, вони звикли розважати. У всьому світі люди хочуть розважатися. В будь-якому випадку, для нас поки що це комедія, я згоден з цим. Але мені дуже хочеться, щоб ця комедія була просто тонка, якісна і, скажімо так, не примітивна. Показателем крутости и успешности могут быть два фактора. Да? Для зрительского кино это бокс-офис. Для авторского кино это награды крутых фестивалей. Именно продюсерам, авторам, режиссерам, сценаристам проектов, получивших эти два маркера, і нужно оказувати основну підтримку. З кожним роком бокс-офіс українських фільмів збільшується. Там на рівні чорного, попередній мій фільм, небагато людей прийшло. А сьогодні на Атлантиду прийшло за перший вікенд, там десь у нас бокс-офіс за перший вікенд 500 000. 500 000, враховуючи те, що взагалі відвідуваність кінотеатрів під час пандемії зменшилась на 75%. Тобто фактично, якщо б ми стартували в доковідну епоху, у нас за перший вікенд було 1,5-2 мільйона, що ще 5 років тому було нереально. Тобто це означає те, що люди звикають до українського кіно, до нього з'являється довіра. Вони починають розуміти, що не все українське кіно погане, і вони розвертаються обличчям і гаманцем до нього. Тобто це такий, але це досить довгий шлях. Доки глядачі звикають до українського кіно на великому екрані, авторське кіно отримує нагороди на міжнародних фестивалях. Так, у 2014 році плем'я Мирослава Слабошпицького отримало гран-прі тижня критиків у Каннах. У 2019-му «Атлантида» Валентина Васяновича стала найкращим фільмом програми на Венеціанському кінофестивалі. А фільм Антоніо Лукіча «Мої думки тихі» того ж року отримав спеціальний приз журі у Карлових Варах. Это мы сейчас уже привыкли с 2013 года, сейчас практически на каждом фестивале класса есть украинский фильм. И все так, еще один украинский фильм, фестиваль класса, класс, о боже. А когда-то это, боже, украинский фильм попал на фестиваль, это было 5 лет назад, это вот так, в историческом аспекте это ничего. То есть это огромное количество усилий, огромное количество людей. И мы все учимся, продюсеры учатся, режиссеры учатся, мы не умеем работать, например, с локальным зрителем, мы тоже все учимся. Вот как, например, мне сделать так, чтобы люди пришли на фильм «Атлантида», это сложно. Да, я понимаю, что это не зрители «Скаженого Василия», и это нормально. Нам тоже важно научиться достучаться до этих людей, чтобы они даже если не на кинотеатры пришли, они хотя бы посмотрели этот фильм на Мегого или whatever где, просто чтобы они увидели, потому что для этого создаются фильмы. Ви, ваші батьки, ваші діди працювали багато та тяжко для того, щоб забезпечити своїм родинам гідне життя. Проте часи змінюються. Я просто видел, как работает «Атлантида» или «Додому», когда мы показывали «Атлантиду», к нам приходили потом журналисты в Италии, говорят, боже, а мы не знали, что действительно идет война, ничего себе, ого. То есть, это же важно, то есть, чтобы люди, более того, я уверен, что и у нас в Украине часть людей, для них это было бы открытие. Господи, там, что происходит, что там возюкаются, стреляются. Поэтому для нас фестивали это классно, но это не самое главное. Для нас самое главное, чтобы фильм увидели зрители. Нове українське кіно ніби розділилось на кілька таборів. На масове розважальне кіно, на яке охоче купують квитки, адже багато в чому воно наслідує те, що глядачі звикли бачити по телевізору. На глибоке фестивальне кіно, що піднімає важливі теми, збирає міжнародні нагороди, тім не дуже зрозуміле широкій аудиторії. А також на кіно патріотичне. Але про нього давайте пізніше. Артхаус, авторське кіно – це є мистецтво. Це є культура, як література, живопис, інші види мистецтв, котрі не приносять грошей взагалі апріорі. Це кіно треба знімати для того, щоб комунікувати з усім світом. Тому що аудиторія артхаусних фільмів, вона живе на фестивалях. Це критики, це підготовлена публіка. Один з наслідків Радянського Союзу є те, що треба робити мистецтво. Значить, щось вищого рівня. Проблема в тому, що мистецтво – це є така штука, яку ви робите, і через 50 років вам говорять, оце було мистецтво, бо час перевірив це.
На жаль, у нас є багато пророків, котрі думають, що вони знають, що залишиться в мистецтві через 100 чи 200 років. Не буває такого. Грань между авторским, фестивальным и коммерческим фильмом, она же такая очень хрупкая, да? Ну, там, товарищ Куарон с «Гравитацией» и с «Ромой». Это как? Да. Или «Темный рыцарь» — это что? Да. Вот. Это коммерческое кино, да? А какой режиссер снимал эту историю? Ну, там, или Нолан — это что? Первый фильм Нолана и Теннет — это что? Это перетекающие сосуды. И это одна из наших внутренних проблем. Нашего комьюнити или нашей киноиндустрии противопоставляют авторское и коммерческое кино. Да? Успешность одного зависит от успешности другого. Ни в коем случае это не разные лагеря. У нас пытаются почему-то по этим лагерям разойтись. В своей массовости, как бы вам так сказать, у нас не очень требовательные зрители, не очень подготовленные к тому, чтобы делать над собой усилия для просмотра фильма. Вот. Хотя кино такое тоже имеет место быть, оно абсолютно необходимо, но в силу обстоятельств жизни и так далее, я не могу сказать, что в данный момент у меня достаточно энергии и сил, чтобы сесть и посмотреть какой-то из фильмов Антониони, да, то есть это классика, это программное кино, оно очень глубокое, оно уникальное, вот, оно вдохновляющее, но чтобы посмотреть фильм Антониони, нужно набраться очень много терпения. Как бы я делю фильмы на те, которые тебя развлекают, и те, которые ты должен делать над собой усилия, да. А есть фильмы, которые посерединке. Вот, фильмы Чарли Кауфмана посерединке, фильмы братьев Коэнов посерединке, фильмы Вуди Аллена тоже посерединке. Фильмы Романа Бондарчука, если говорить из наших, они тоже где-то посерединке. То есть ты немножко и усилия делаешь, немножко и развлекаешься. Тоже посерединке, да. Но с уклоном в то, чтобы, конечно, людям понравиться. А це де? Покажіть. Це біля Мукачева. Классно, я дико рад. Вот мой там коллега и конкурент Дима Цуханов, который снял там «Мои думки тихи», огромный молодец. Они сделали невероятную вещь. Они сделали так, что украинская комедия, они показали зрителям, что украинская комедия может быть не тупой. Если мы будем снимать такие фильмы для нас, это будет хорошо. У нас нет фильмов про нас, у нас нет фильмов про городских жителей, у нас нет фильмов там про любовь, расстояние, расставание и так далее. А вот нас, да, людей, которые живут, например, в крупных городах, а их большинство. У нас, вот, если вы посмотрите, все комедии про села или вообще какие-то... Потому что это проще. Ты убежал в какую-то историю, которая условна. Ты там можешь сколько угодно налажать, сказать, слушай, ну это же условность. Потому что если ты снимаешь про себя, нужно быть точным. Потому что такие же люди, как ты, придут и скажут, это лажа, это неправильно, в это я не верю. Просто він про нас, чесний. І, можливо, єдиний наш гріх – це те, що ми не написали трагікомедію, тому що, справді, люди всередині, яка це комедія, там наривівся більше, ніж насміявся. Але вона очищує. Я люблю картини, які очищують, змінюють вас. І коли мені дзвонять і пишуть, і навіть вертаються в свій емоційний пік, здорові дядьки, чи чоловіки, чи хлопці, і починають ридати, що вони потім пішли і позвонили мамі. Я вважаю, що я спрацювала в даному контексті мами дуже добре. И их привела до их мам. Вы спросили насчет мамы, которая была понятна здесь, она была совершенно непонятна там. Почему? Потому что женщина, как некий герой, как архетип, она сформировалась именно в Украине. И это целая огромная история, начиная с поэзии Шевченко и заканчивая волной эмиграции женщин в Италию. На западных показах люди не понимали, почему такой большая часть истории посвящена именно маме. Для них мама — это был шум, и мама их раздражала. А у нас получилось наоборот, что всех раздражал именно Андрей. То есть для них финальный эпизод в церкви, он не имел такого значения, как у нас. Почему? Потому что там церковь — это норма жизни, которую у людей не отбирали в течение целого столетия. И это смотрится нормально. Ну вот человек пришел в церковь, и что в этом эпизоде необычного? А в нашем сознании это достаточно непривычное явление, когда молодой парень пытается первый раз в жизни поставить свечку и пропаливает себе пуховик таким образом. Этот фильм мы показывали до карантина
где-то больше 10 недель, а это реально очень долго. И вот даже сейчас, после карантина, мы его еще продолжали показывать, не знаю, месяца 2 точно. И люди ходили, и посещаемость очень хорошая. Для меня это реально такой показатель того, каким мне бы хотелось видеть украинское кино. Потому что, понятное дело, что там «Скажене весілля», «Дзідзьо», «Ята він вона» — это все-таки такое чисто коммерческое кино, которое изначально запрограммировано на зарабатывание денег, а не на какое-то развитие, опять же, киноіндустрії. В якомусь сенсі феномен – це «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча, тому що ніхто насправді не очікував такого, в принципі, масового успіху цього фільму. Але, знову ж таки, він знайшов різну аудиторію, і масову, і кінопрофесіонали, кінокритики, кіноексперти, вони його оцінили як кіно. Це вдалий приклад, але так не завжди, звичайно, буває. Спеціально для клієнтів, які не впевнені, я показую цю мініатюру. А зверху здоровий зуб, а знизу хворий. І ось що буде, якщо його не лікувати. Ти бачиш? Він тримається, чіпляється, видирається, карабкається. Але врешті-решт падає. Феномен кінострічки «Мої думки тихі» у тому, що вона ніби об'єднала в собі всі 3 категорії, на які розділилось нове українське кіно. Стрічка отримала відзнаки на міжнародних фестивалях, заробила гроші в українському прокаті і при цьому була в міру патріотичною. Я считаю вообще слово патриотический или патриотический конкурс, да, это абсурд, по большому счету, да. Классное кино – это патриотическое кино в любом случае, да. Патриотичные или не патриотичные думки мої тихі. Это, конечно, патриотичне. Я думаю, патріотичне кіно – це хороше кіно. «Мої думки тихі» – це патріотичне кіно, яке вибороло нагороди, яке вийшло на HBO Європа. Таким чином про Україну будуть знати більше. Яке спрацювало як культурна дипломатія. Можливо, люди сприймають там словосполучення патріотичне кіно як пропагандистське кіно. Можливо, тому. Можливо, є несприйняття пропагандистського кіна. Да? Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо! Всі, хто проти диктатури, встаньте! Я не герой. Але мені не залишили вибору. У мене з цим жодних конфліктів, дисонансів не виникає, тому що я щиро роблю кіно як найкраще, як я можу, і я піднімаю теж теми війни. Його можна теж назвати патріотичним. Виходить, патріотичне кіно – це просто кіно, зроблене з любов'ю до своєї країни. І це не означає, що в кадрі повинні бігати кози, а всі мають бути вдягнуті в вишиванки. Героям зовсім не обов'язково в кадрі страждати через свою тяжку долю і помирати за країну. Але разом із появою патріотичного конкурсу Держкіно за останні роки почали з'являтися, зокрема, й такі фільми. Це говорить про відсутність, власне, критеріїв і очікувань від держави, а чого, власне, через державне фінансування держава очікує за те, що ці гроші надаються на зйомки фільмів. Тобто, якщо це патріотичні, це не обов'язково, що всі вмерли. Краще, щоб вони періодично, а навіть краще, частіше перемагали. Щоб змінити Україну, нам потрібно перестати страждати в кіно. Тобто, хочемо постійно, щоб нас жаліли. Треба забути про це. Ми щаслива нація, у нас є все. Справді, у нас проблема в тому, що всі йдуть в артхаус. Як я казав, це школа, це наслідки школи. То, що їм там втирають в голову, що ви маєте знімати якісь складні історії. Це, мені здається, знаєте від чого? Від того, що багато десятиріч і навіть сторіч народ був пригнічений. Забороняли мову, забороняли або спотворювали історію, змінювали сенси або надавали цим символам зовсім інші сенси. Я думаю, товарищи, что наш народ действительно неплохо поработал и заслужил огромное уважение всего человечества. Тобто це така зворотня реакція, знаєте, треба, можливо, певний час виплакатись і, врешті-решт, забути про це і виховувати в собі відчуття переможців. У нас багато є чим гордитися. Дуже багато.
Мне кажется, у нас режиссеров, которые говорят на сложные темы с большим количеством зрителей, их очень мало, к сожалению. Может быть, в этом был бы ключ, то есть создание очень событийного, мощного фильма, да, который будет говорить со зрителем не языком артхауза, а языком очень понятным. То есть то, что делал Спилберг в «Списке Шиндлера». То есть, в принципе, это первое кино, которое поговорило о такой тяжелой теме, как Холокост, с миллиардом зрителей. Вот. До этого про Холокост говорили с 10 тысячами зрителей, там, с миллионом, еще с кем-то. А Спилберг нашел эти ключики. Вот, может быть, если наш какой-то режиссер найдет эти ключики, как поднять серьезную тему, но не языком узкого такого интеллектуального кино. Донечка. Я не можу. З кіборгами виявилось так, що я не хотів знімати цю стрічку. Тому що мені було страшно, по-перше. Коли ти чуєш ці реальні історії, дивишся їм в очі, у тебе постійно лунає думка, що і ти себе там ніби так кориш за це, да? Ну, тобі так трохи навіть соромно, коли у тебе лунають думки, оце кіно. Оце кіно, справжні люди. Реальні історії, не вигадані. Продюсер знайшла сценариста Наталку Ворожбіт. Перші слова якої були: я дівчина, як я про війну буду писати? Як взагалі війна йде зараз? І потім теж через декілька днів вона сказала: а давайте спробуємо. Тому що її теж зачепили, і вона майже півроку, і Андрій Шараскін, і всі бійці допомагали їй в тому, що вони ділилися своїми історіями, вона доволі багато їздила. Ось, і написала історію по реальних спогадах, реальних людей. Ми свого часу зробили рекорд там по зборах першого тижня, потім взагалі по зборах. Він там протримався декілька місяців до анімаційної стрічки «Грибна принцеса». Так. Кінострічка «Кіборги» зібрала понад 23 мільйони гривень в українському прокаті, що до сьогодні є абсолютним рекордом серед фільмів нерозважального жанру. І хоча окремі українські кінострічки останніх років можна назвати відносно успішними, основна маса того, що знімається в Україні сьогодні, і досі залишається прикладом невиправдано дорогого продакшену і відверто слабкого сценарію. Я судил сейчас питчинг сериалов, но это же капец. Ну, то есть люди приходят и говорят: дайте нам денег, у нас вот такая классная идея, мы хотим снять супер-блокбастер, у нас 5 съемочных дней на серию. И ты на них смотришь, такой говоришь: ребят, вы что, серьезно сейчас? 5 съемочных дней на серию, там 40 минут, это блокбастер с взрывами и всем прочим? Это вы как себе представляете? Ну, серьезно. То есть ты понимаешь, что это будет опять говно говнищем, только теперь за государственный счет. Все. А какие-то вещи, может быть, гораздо более локальные, на которые потратишь много денег, возьмешь крутых сценаристов, крутых актеров, потратишь кучу времени и бабла на девелопмент, и у тебя будет классная история, и тогда это, может быть, будет интересно. Что ты можешь снимать в простых локациях. Пример там «Спимат» и «Кайдаша» это показывает. Там 2 притопа, 3 прихлопа, но учитывая то, что ты писал Наташа Ворожбит, все работает. Или можно сэкономить и заплатить в 5 раз меньше денег, взять какого-то Васю. Вот. Этот Вася напишет сценарий, и это будет изначальное говно. И не важно, сколько денег ты потратишь на производство. Но пока у нас будет парадигма всей индустрии построена на том, что нужно просто тырить государственные деньги, пока они есть, а не на построении долгосрочного института репутации, все будет происходить именно так. Это да, это проблема. Это проблема. Ну, связь прервалась. Я не совсем согласен, что у нас нет хороших сценаристов. Они есть, их нужно искать. Их нужно искать и поддерживать. Да? Там очень многие талантливые люди, когда у них не покупают сценарий или говорят: не-не-не, дружок, ты нам не пиши триллер политический, да? Ты напиши нам про Ефросинью, которая страдает, умирает, находит любимого, опять умирает и так далее, так далее. Можно отбить что угодно. И он либо вынужден выполнять вот такого рода заказы, либо должен бросить свое любимое дело и заниматься чем-то другим, что позволяет ему прокормить свою семью. Хороший сценарій – це час. Наприклад, повнометражного фільму. Сценарій я пишу.
рік. Тобі потрібно зібрати матеріал. Ну, наприклад, ти пишеш не про себе і своїх сусідів, яких ти знаєш. Да? Наприклад, онкотема. Ми йдемо, беремо інтерв'ю онкопацієнтів, там порядка 30-40 було людей. Я ходила з людьми на хімію. Тобто я вмію писати сценарій, але я не все на світі знаю. Ну, слава Богу. Треба період дослідження, верифікації з реальністю. Потім ти сидиш, пробуєш, ти складаєш лінії. Тобто ти їх там щось іще потім дошукуєш, кілька варіантів, а то і там 3, 4, 5 цих сценаріїв. Це тривалий процес. Коли нам кажуть, а чого ти, ми не зняли світ Чорнобиля? Серйозно? А хто дасть стільки часу готувати? Людям треба платити в цей час, які гроші. Тобто, от уявіть собі, я сиджу, працюю, а їм я що? Потім люди йдуть, просто шукають якийсь компроміс. А по факту, виходить, звісно, що у тебе в фундаменті поганий фундамент в будинку, а сценарій – це фундамент. То, звісно, ти там настроїв вензелі, і ти привіз там всі украшення Лувра, но вони ж в болото просто уходять, тому що воно не стоїть ні на чому. Ця індустрія дуже молода. Не буває так, щоб там індустрія стартувала 7 років, 8 тому, і вона вже була потужна, доросла, розвинена. Не буває. І у нас проблеми з усім. Тому що коли немає індустрії, там талановиті люди, наприклад, не йдуть в актори. Тому що вони розуміють, що вони не зможуть прогодувати себе і свою сім'ю в майбутньому. Так, вони йдуть іншими, вони йдуть програмістами, наприклад. Да? Коли з'являється індустрія, вона існує, 10 років, люди молоді, талановиті, вони дивляться, тобто знімається багато фільмів, я буду зніматися, отримувати гонорари і буду їсти, пити, годувати своїх дітей, дружин, знімати квартири, купувати щось собі речі. Це дуже просто влаштовано. Тому люди талановиті не йшли в кіно. Сейчас 337 проектов во втором туре питчинга Держкино. Из них, я не совру, если скажу, что 70 проектов дико сырые. 70% проектов нужно просто либо доработать, либо выкинуть. И они поддаются на финансирование. А если они выигрывают, то что происходит дальше? Люди, они не развивают дальше, не идут с этими сырыми фильмами, и это убивает индустрию. С дебютами все хорошо, только дебютант должен податься на конкурс дебютов сначала, да? Получить не $1,5 миллиона, а не знаю, 10 миллионов гривен. И показать, что он может сделать, пусть небольшую, короткий метр, да, легкую форму. После этого, если он сделает ее круто, это заметят. Поверьте мне, профессионалы. Что из одного лагеря, что из другого. И тогда результат будет налицо. Мало где, как в Украине, могут такой шанс предоставить человеку практически с улицы, с образованием, снимать сразу полный метр. Обычно это как раз череда удач, короткометражных и так далее, и так далее. Перервана кінотрадиція та відсутність в країні кіноіндустрії несподівано відкрила нові можливості для дебютантів. Ще кілька років тому ніхто в країні не мав кінопортфоліо, а отже, всі опинились в однаковому становищі. Кожен отримав свій шанс спробувати. Втім, вдалих українських дебютів все ще небагато. Ну, вибачте, не буває, кіноіндустрія не будується без провалів. Ніхто не знає, чи ви знімете гівно, вибачте, чи ви шедевр знімете. Це не можна пропагувати. Дехто 9 картин знімає на 10-й шедевр. Валік Васянович, в нього був свій шлях, в нього були провали, були нормальні роботи, були трошки щось не так. Будь ласка, він знайшов себе. Привіз Венецію нам минулого року. Поэтому нужно вкладывать девелопмент, нужно прилагать множество усилий. А для этого нужны сценаристы. А для этого их кто-то должен готовить. И так мы приходим к реформе высшей школы. Потому что практики обучения там сейчас – это практики 60-х годов советской школы кинематографии. Они вообще не имеют ничего общего с современным миром. Ничего. Кто бы сколько ни говорил, что кинематограф – это искусство, я все-таки считаю, что в первую очередь это индустрия. Да, это индустрия, которая должна создавать релизы один за другим, которая должна год от года наращивать качество, которая должна год от года собирать призы на международных рынках и так далее, и так далее, и так далее. Все это должны делать люди, которые это делать умеют. А связь времен
прервалась. Да, там обучающие вузы ушли в небытие. Там осталась старая профессура, может быть хорошая, может быть плохая, да, но команд, способных снимать крутое кино, в принципі, не було. Система академічної освіти, не дивлячись на її достатньо такий занедбаний вигляд, вона все одно дає певну рамку, в якій можна розвиватись, і ті самі наші дебютанти відомі, все ж таки випускники університету імені Карпенка-Карого. Але, звичайно, якщо ви зайдете в Берлінську кіношколу, в Лодзінську кіношколу, в Талліні в кіношколу, ви побачите дуже серйозний контраст, навіть такий зовнішній. Я вже не кажу про те, що викладається, як викладається і ким викладається. Мы были в Калифорнии в нескольких колледжах, включая American Film Institute, это вообще номер 1 по всем рейтингам. Мы видели, как эти ребята учат кинематографистов. Это такая космическая разница между нами. И она не в том, что у них там как-то по-другому устроены головы, или у них там на 2 руки больше. Нет, все очень просто, очень много практики. Ты хочешь, не хочешь, должен тупо все время снимать, чтобы учиться, ошибаться и искать себя в этих ошибках. Потому что когда люди снимают 5 фильмов в год короткометражных, им вообще плевать, есть у тебя вдохновение или нет. Но если нет вдохновения, там стоит еще 30 человек за тобой, которые хотят на твое место. И сразу вдохновление появляется. Например, что мешает Карпенко-Карому заключить договор с American Film Institute, заплатить им денег, купить их методички, договориться о том, что профессура будет приезжать и преподавать здесь частично, а часть студентов лучше будет ездить туда. Наверное же, это несложно, не надо 7 пядей во лбу, но это прям сильно улучшит качество режиссеров, сценаристов и прочих у нас. Давайте дивитися на ці проблеми так само, як на кіно, кластерно. Тобто не можна викормити одну проблему, там кіностудія чи кіно, вирішити її, а все інше кинути. Коли ми говоримо про кіно, це кластер кіно. Це означає і вирішення питання кіностудій. На мій погляд, це сервісні майданчики, які мають бути прозоро, нормально приватизовані чи в державному партнерстві співіснувати. Це питання освіти, перепрошую, людей, які працюють в цій сфері. Це питання обов'язкової англійської мови для людей, які працюють в цій сфері. Якщо ми хочемо співпрацювати не з росіянами, тоді на якій ми мові будемо спілкуватися, інтересно, мені цікавить. Це питання ребейтів. І так само в цій сфері, коли звести докупи, потрібно її вирішувати в цій площині. Ми зараз спільно, в тому числі з нашими західними партнерами, працюємо над стратегією такого кіношного кластеру. Як тільки вона буде готова, будемо презентувати. Хоча українська кіноіндустрія переживає кризу з кадрами та відсутність належної кіноосвіти, з технічної точки зору на сьогоднішній день Україна має все для створення контенту, здатного конкурувати в світі. Московську зиму в серіалі «Чорнобиль» робили в умовах київського літа. Ось так з величезних шлангів сипали штучний сніг посеред одного з дворів Троєщини. Мы иногда себя почему-то недооцениваем. Да? Вот у нас был спор с нашими парнями. Есть такая премия ВЭС, это «Оскар» в спецэффектах. И мы как-то с одним из наших проектов решили туда податься. А наши парни говорят: да где там, ты, чувак, смотри, там же «Игры престолов», там же, ну куда мы? Там, нас же мы проиграли «Игры престолов», но вошли в номинацию, да? А нас заговорили, нас увидели, даже что-то заказали. Да, и вот когда мы все смотрим сериал «Чернобыль» и видим на общих планах станцию, да, это наши парни рисовали эту станцию. Да, HBO купил все права на эту историю. Наши ребята делали часть VFX для китайского блокбастера, который в Китае собрал около $1 миллиарда в прокате. «Ускользающая земля». Наша VFX-команда делала спецэффекты для одного из крупнейших индийских фильмов «Бахубали» и «Бахубали 2». Да, там огромная история, да, которую увидели миллионы зрителей. Если говорить о сериальной истории, выход «Нюхача» на Netflix – это тоже великий показатель. В Україні на сьогодні є і найновіша техніка, і достатня кількість знімальних павільйонів, і успішна індустрія озвучування та спецефектів. Є навіть гроші, які останні роки держава активно інвестує в українське кіно. І, здається, єдине, чого по-справжньому не вистачає – це хороших історій.
наративів, власне, міфотворення хороших байопіків для того, щоб ми розповіли про себе. Але не тільки постаті, які на слуху і зійшли в енциклопедії, а є дуже багато історій про людей, яких ми взагалі не знаємо. Взагалі. Я нещодавно прочитала журнал український, історичний тижневик, про людину, яка була з англійської експедиції в Антарктиді. Це був українець на початку ХХ століття, він був конюхом, він відповідав за коня, в нього не загинуло жодного коня. Він варив борщі, навчив його паку, відповідав за все. Це був хлопець із Полтавщини, який опинився в Зеленому Клині в Хабаровську, потім найнявся в експедицію конюхом і прийшов до Антарктиди. Це ціла історія для кінематографу. Бери і знімай. Так само, як і про українських героїв, яких вдосталь, в тому числі і в сучасній історії, від академіків до спортсменів, космонавтів, всього того іншого, а мы про це фактично нічого не говоримо и не знімаємо. Обращаясь в прошлое, всегда нужно искать ответы на вопросы сегодняшнего. То есть, если ты берешь экранизировать что-то из жизни там, Тараса Шевченко, вот, или из жизни там, раннего 20 века, или еще чего-то, то есть, оглядываясь назад, ты всегда должен пытаться найти ответы на вопросы сегодня. Если это не получается в кино, то да, это кино абсолютно бессмысленное, ненужное и непонятно зачем сделанное. Хорроры точно, да. Украина вообще родина должна быть хорроров, потому что у нас тут столько всего происходит. Вообще, бери камеру и снимай, это все хоррор. Просто проехался в маршрутке один раз, у тебя уже готовый малобюджетный хоррор, да? Вот. Поэтому, просто опять-таки нужно прилагать усилия в этом направлении. И да, драмы 100%. Я же говорю, у нас вот все, мы поныть очень любим, у нас это все прям в крови настолько. Драмы, хорроры, пожалуйста. Комедия, я не думаю, мы как бы не совсем про то. Нация, мы не итальянцы, то есть у нас в культуре не принято как-то быть счастливым, это как-то подозрительно, все на тебя начинают коситься, что с тобой явно не так. Поэтому, а вот несчастным, пожалуйста, и вот хорроры и драмы для этого как раз предназначены. Розмислювати, працювати з сучасністю, з реальністю, з тим, що з нами зараз тут відбувається, а з нами постійно щось відбувається. Я говорю, у нас така країна замечательна, у нас тут всіх туди-сюди, кожних 5 років новий Армагеддон. Жить в этом невозможно, а вот потворить почвы просто до биса. Истории хватает, они в избытке. То есть Украина, она как раз благоприятная страна для поиска человеческих смыслов. То есть у нас очень много неблагополучия, несправедливости, абсурда в стране. Да, это 3 такие хэштега, по которым уже можно начинать ресерч і поиск своєї теми. Нове українське кіно з'явилось лише останні кілька років. Індустрія тільки починає формуватись. І поки кількість знятих фільмів сильно переважає над їхньою якістю. Але це тільки початок. За 10 років відродження індустрії вже з'явились продюсери, які рухають вперед фестивальне кіно. І режисери, що хочуть знімати розумне глядацьке кіно. І хоча гравців української індустрії все ще дуже мало, кожен із них уже зайняв свою нішу. А це означає, що через 10, 20, 50 років ці ніші можуть бути заповнені якісними українськими фільмами. Головне, щоб нам було про що розказувати. А поки нове українське кіно набирає обертів, знімальна індустрія коротких форм, музичних кліпів та рекламних роликів встигла зарекомендувати себе на високому рівні. Але про це наша наступна історія. Фильм — это скорее марафон, а реклама — это 100-метровка, где ты выкладываешься по полной. Если на марафоне пробежишь 100 метров первые, как Усейн Болт, то ты не добежишь до финиша. В кино нужно это понимать. Потому что это короткие жанры. У вас гораздо быстрее, это как с мушками-дрозофилами. Они очень быстро умирают, и поэтому у них можно отследить какие-то процессы. Вот так с короткой формой. Снимаются 1000 клипов, и из них выбраковка гораздо быстрее происходит. А фильм снимается 5 лет. А клип снимается за месяц. И поэтому совершенно другая скорость изменений, совершенно другая скорость эволюции. В фильмах это все долго, просто очень. Режиссер допустил ошибку, через 5 лет он получает снова возможность. То есть это годы.